Керівництво Харківського заводу імені Малишева заявило про реалізацію антикризисної програми, яка дозволить підприємству повернути довіру замовників та розрахуватися із боргами. Тим часом працівники заводу вже кілька місяців не отримують зарплати та не мають замовлень на роботу. На заводі побувала наша знімальна група. 17 година вечора працівники заводу Малишева завершили зміну та покидають підприємство. Загалом це люди похилого віку та пенсіонери. Молодь давно звільнилася через відсутність зарплати та перспектив. Ми вийшли тільки на що з прес-конференції, яка присвячена антикризовій програмі заводу імені Малишева. Обіцяють, що все буде добре. Та люди, з якими ми спілкувалися потім, у це не вірять. Олексій працює наладчиком на заводі з 1958 року. Каже, що ходить на роботу просто тому, що вже звик. Ну а зараз що? Платять зарплатню? Ні. Ні? Давно? Давно. Ну як давно? Март, апрель і половинку февраля далі. Угу. От і все. Скажіть, а замовлення є? Нема ніякого замовлення. Нема. А ця жінка не хотіла давати коментарів на камеру, та емоції її перемогли. Чому не дати? Зарплата маленька, 6 тисяч. Все, не брехня. Я не можу кредити. Так розкажіть про це. Розкажіть про це, а то я робити не буду. Закажіть про це. 5 квітня профспілкова організація заводу імені Малишева за підписом голови організації Георгія Калабина направила президенту Зеленському листи з проханням запобігти знищенню підприємства. У тексті говорилося, що неефективний менеджмент призвів до кризового стану на підприємстві. Зокрема, завод закінчив 2020 рік зі збитками у понад 112 мільйонів гривень, має мало замовлень на поточний рік, а загальна кредиторська заборгованість на 1 січня становила близько 2 мільярдів гривень. Також повідомлялося, що співробітники не отримали зарплату за лютий і березень. А ще раніше, 17 березня, профспілка звернулася до «Укроборонпрому» з вимогою розірвати контракт із нинішнім директором заводу. Завод залишився практично без грошей. У завода нету виплати на заробітну плату, яка от уже більше 2 місяців. От вчора, позавчора виплатили по 20%, 50% за февраль місяць. У працівника дуже погане настроєння. Сьогодні вони прочувствовали, сьогодні було зібрання в одному із цехів, пригласили там делегатів з кожного підрозділення, вони висказали все, що все наболело. Державний концерн «Укроборонпром» у відповідь на лист профспілки заводу імені Малишева повідомив, що на підприємстві існує ряд серйозних проблем. Проте зараз реалізується антикризовий план і закінчити 2021 рік завод планує із прибутком. Тож у відповідь на вимоги людей на території імені Малишева було зібрано прес-конференцію з презентацією антикризової програми. Ми проговорили всі ці питання з трудовим колективом. Дійсно, є проблеми з заборгованістю. На цьому тижні ми погасили половину заробітної плати за лютий. До кінця квітня ми погасимо за лютий, остаток почнемо виконувати за березень зобов'язання. І десь в середині травня ми сподіваємося отримати авансовий платіж, і там буде значна сума, яка забезпечить як мінімум на півроку завантаженість підприємства і війти в режим стабільної виплати і соціальних питань також. Відомо, що серед заходів, спрямованих на відновлення фінансової стабільності, числиться продаж державного майна. Необхідність позбутися частини активів на підприємстві пояснюють просто. Завод проєктували під виготовлення 800-900 танків на рік, а зараз обсяги виробництва зменшилися у рази. І підприємство перебуває на межі банкрутства. План антикризових заходів, він охоплює практично повністю всю промислово-господарську діяльність підприємства. І направлений за такими напрямки – це і стратегії та продажі, це технічне переозброєння, те, яке ми зараз проводимо на підприємстві, це оптимізація виробничих площ. Зараз, на жаль, ви бачите, ми виготовляємо дуже мало танків. Дуже мало танків, а всю цю інфраструктуру треба зберігати, треба обслуговувати і охороняти. Володимир Аніщенко працює на заводі Малишева з 1974 року. Каже, що говорити на камеру не боїться, бо втрачати йому нічого. А от за підприємство сумно. Ну от приходимо і приходимо. Там є там мізерна робота. От всі туди сходяться. Сьогодні розказували, тут «Укроборонпром»,
Вот такой пример. Завод делает новые машины, танки. 100 лет уже. Появились новый заказ. 10 машин новых. Новых. Их почему-то отдали на 115-й завод, на ремонтный. Завод стоит без ничего, без работы. Почему отдали? Туда, не здесь. Вот 10, хотя бы 10 машин. Новых машин, да бы хватило хотя бы года полтора-два мы з ними роботи. Також під час прес-конференції було зазначено, що «Укрспецекспорт» підписав угоду з Пакистаном на виробництво військової техніки. Та яку долю роботи та фінансування виділять Харківському заводу імені Малишева – невідомо. Обласна влада при цьому у ситуацію не втручається, хоча на заводі працюють передусім харків'яни, які своїми податками наповнюють в тому числі і місцевий бюджет. Нинішня губернаторка Айна Тимчук навіть не намагається лобіювати інтереси заводу-гіганту і на національному рівні. Хоча має можливість спілкуватися з членами уряду та вимагати конструктивних дій. Ольга Сітковська, Дмитро Пузняков, Вечірні новини.